Підійшло до завершення триденне перебування у таборі «Березовий гай» учасників гри випробування «Коти Горошко» та «Школа безпеки». Позаду чотири етапи змагань, впродовж яких школярі Житомирщини демонстрували як фізичну підготовку, так і знання основних правил безпеки життєдіяльності. Щоб потрапити до трійки кращих, командам залишилося кваліфіковано надати першу медичну допомогу та випробувати свої сили у пожежній справі. Зі слів суддів, хлопці та дівчата здебільшого непогано справляються із завданнями. В основному діти підготовлені. Потому что очень хорошо отвечают, оказывают первую помощь. Ну, не все районы, конечно. Є різні райони, да, але це ще буде відомо в кінці робочого дня. Розповівши, як допомогти людям при травмах, опіках, переломах та кровотечах, школярі із медиків перетворюються на вогнеборців. Змагання представляє собою своєрідну естафету. Тільки правильно давши відповідь на перше питання, команда переходить до іншої вправи. Тут і виклики рятувальних підрозділів, і подолання перешкоди, і гасіння майже справжньої пожежі. На урочистому закритті змагань оголосили переможців, які в минулому році представники Бердичівського району посіли почесне друге місце. Команда Бердичева – п'яте. Кращими другий рік поспіль стали чуднівці. Вони радіють перемозі, хоча й визнають – це для них не головне. Було весело. Я завжди любила спортивні змагання, а саме такого роду, тому що ліс, свіже повітря, палатки – це завжди багато жартів, завжди сміх, веселощі. Є що згадати, цікаві випадки. Також спасибі дуже за організацію, все сподобалось. В таких змаганнях переможених немає, тому що діти, перебуваючи тут, мають змогу, можливість познайомитись зі своїми ровесниками з усієї області, показати свої вміння, навчитися чогось від них, добути досвіду в цих змаганнях. І тому з року в рік майстерність підвищується і боротьба дуже цікава.